7:30 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей. 2 дівчаток та 4 хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. На службу 102 надійшло 68 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися розпиття алкоголю у недозволених місцях та порушення тиші. Патрульні виявили більше 54 випадків порушень правил дорожнього руху. Стан пацієнтки, яка перебуває у реанімації міської лікарні у Гам'янці-Подільському після ДТП, стабільно важкий. Про це повідомив головний лікар медзакладу Олександр Чернецький. За його словами, одна з 3 пацієнток травматологічного відділення лікуватиметься амбулаторно. Стан усіх 3 пацієнтів задовільний. Інші травмовані, що перебувають у реанімації районної лікарні, загрози життю немає, каже головний лікар медичної установи Віталій Шевчук. Додає, що 2 пацієнтів перебуває у травматологічному відділенні, їх стан задовільний. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася 2 листопада близько 11 години ранку поблизу села Довжок Кам'янець-Подільського району. За попередніми даними правоохоронців, рейсовий автобус, який рухався за маршрутом Залісся-1, Кам'янець-Подільський, з'їхав у кювет та перекинувся. У результаті аварії 31-річний водій та 11 пасажирів автобуса отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Потерпілих доставили в Кам'янець-Подільську районну лікарню. Деталі та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються, каже прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. 1,5 мільйона гривень субвенції з державного бюджету очікують отримати в рамках проєкту капітального ремонту дитячого майданчика у Хмельницькому парку імені Шевченка. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Та додає, ці кошти закладені у тих 3,3 мільйона гривень, що передбачені проєктом на ремонт. За них планують закупити інклюзивне обладнання. Ми не відділяємо інклюзивне обладнання від інших діток. Та? Ми не збираємося там когось розділяти. Дітки мають гратися разом і всім має бути зручно. Сподіваємося, що ті кошти нам нададуть повністю, адже субвенція надана дещо цікаво, вона проголосована, але гроші на рахунок поки що не закинули. Та? Нібито вони є, але їх немає. То якщо в тому випадку гроші прийдуть і підрядник виконує свої зобов'язання, то я думаю, що на 15 грудня всі роботи будуть завершені. Нагадаю, проєкт оновленого дитячого майданчика передбачає наявність канатного містечка, інклюзивних та незвичних для України атракціонів, які купувались у Україні та у Швеції, додає Василь Новачок. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!